Русином став розпад Австро-Венгрії і создання Чеськословацької республіки, яку участь приймали русини у всьому. По завершенню Першої мирової війни з розпадом Австро-Венгрії останній імператор розпустив два ужасніші концлагеря смерті Талергоф і Терезін, де держали до 100 тисяч русинов. І було сказано так мудрим австріяком, що хоча русини сиділи в тюрмі і умирали, і були вбиті, умирали від голода, холода, болезней, вони не були винуваті, але їх держали в лагері, щоб вони случайно не зробили якийсь гріх або нарушили закон. Звісно, цинізм Австрії донині вони не признали, або, по крайній мірі, мовчать, хоча могли б давно вже в австрійському парламенті признати за геноцид, убийство русинов у концлагерях австрійських, концлагерях смерти. Карпатська Русь вийшла в состав Чехословакії після розпаду на правах автономії тої частини Русинської республіки і з конституційним іменем Подкарпатська Русь. Ця назва була взята із народного осознання, або кажуть нині самоназвання Подкарпатські русини. Знаменитий народний гімн «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон, народний голос зовет вас, не забудьте о своєм. Наш народ любимий, да жиє свободний, од нього да отбіжить неприятелі буря, да согріє справедливость уже руськое плем'я. Желання руських вождь, руський, да жиє народ, просим Бога Вишнього, да подержить руського і дасть віка лучшого». Конституція Чехословакії провозглашала свободу віросповідання, і місне русинське населення масово возвращалося у православну віру. У 20-му році у президента Чехословакії було взято признання, або затребовано, повномочія Сербської православної церкви на Подкарпатській Русі, після чого Архиерейський собор Сербської православної церкви прийняв рішення о посилці єпископа Ніжського Досифея в Чехословакію на Подкарпатську Русь, був вироблений устав нової Карпаторусинської православної церкви. І для його утвердження у центральної власти єпископ Досифей направляється в Прагу, де в кінці августа 21-го року проходив Вторий собор Чехословацької церкви. Приємники єпископа Досифея також носили титул сербських єпархій. А у 30-му році єпископ Битульської єпархії Йосиф був назначений архієреєм вже з титулом екзарха Карпатської Руси. Екзарх – це значить велика територія і множество людей і священників. 2 августа 31-го року він, Йосиф Битульський, а тепер уже екзарх Карпатської Руси, восстановив юридично древню русинську мукачівську кафедру, яку ми сьогодні споминали в началі передачі, яка була установлена в 940 році по другим істочникам, і в цьому же році, 31-му, сербська церква отримала право назначати на постійне служення правичу архієрея з титулом Мукачівський і Пряшівський. Тобто, нинішня православна церква на чеських землях і Словакії є її історична часть Карпатської Русинської церкви. Ну а православні словаки в той час, коли се становила держава Словакія, у них практично не було православних. Всі православні на Словакії тодашні це були русини, в основному русини православні Прящівщини. Ну, як відомо, тоді діянням Праги і Словаків Прящівщина русинська була приєднана до Словакії.